97 вартових кордону з усіх регіональних управлінь Державної прикордонної служби України приїхали до Хмельницького, аби визначити кращого універсального бійця. Досвід участі в подібних змаганнях у них був і до цього, проте цей чемпіонат є першим, який об'єднав самих лише прикордонників. Ми просто приймали участь в чемпіонаті України. У нас серед наших спортсменів є чемпіони України, чемпіони Європи, чемпіони міра по універсальному бою. І тут працюють фахівці, майор Чудик, він підготував чемпіона Європи. Змагатимуться спортсмени на території Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького протягом 4 днів. З-поміж усіх інших видів спорту для них обрали універсальний бій, бо саме він, за словами прикордонників, вміщує в собі те все, що необхідно вміти під час несення служби. Він поєднує в собі усі якості, які необхідно, щоб були притаманні прикордоннику для виконання оперативно-службових, службово-бойових завдань на державному кордоні. В основі несення прикордонної служби повинна бути воля, повинна бути сила, сила духу, сила тіла. Універсальний бій – це подолання смуги перешкод, стрільба по мішенях, метання ножів і боротьба на ринзі. Починають спортсмени з подолання смуги перешкод. В своїй службовій діяльності вони часто стикаються, особливо при переслідуванні порушників або подоланні при охороні державного кордону, стикаються з подоланням природних перешкод, які близькі по характеру до тих, які вони долають в даний момент. І крім того, вони виконують вправи з метання ручних гранат на точність і стрільбу з пістолета після навантаження. Також є дуже актуальним у випадку, якщо проводиться затримання або протидія збройному нападу, наприклад, на прикордонний наряд. Вже подолав смугу перешкоди, піднявся на ринг представник Луганського прикордонного загону Іван Заміщак. Після завзятої боротьби спортсмен святкує перемогу. Бой був важкий досить. Суперник мене боявся, це було замітно. Я тим користався, як міг. Займаюся я з 8 класу кікбоксингом. Потім я пішов на хортинг, змічене єдиноборство. У мене був хороший тренер Віталій Пліханов. Я йому дякую. Вітання вам, здоров'ячка. Спортсмен ділиться, на ринзі почував себе комфортніше, аніж на смузі перешкод. І важко подолати в критикій спеці, в формі, в верцах, трошки важко бігти. Нічого, ми воєнні, якось тим справляємося. Для курсанта Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького Дмитра Мінеска бій закінчився достроково. Із суперником він впорався за 28 секунд. Хотілося більше попрацювати, продихатись, почувствувати рінг. Вийшло так, хорошо, що виграв. Саме це головне було. На меті цих змагань ставлю собі тільки перше місце здобути. Тобто це для мене, можна сказати, новий виклик, новий від спорту, в якому я перший раз приймаю участь. Тобто, нові відчуття якісь. Хочеться, звісно, здобути перше місце. Тим паче є опитні хлопці, які постарше вже виступали тут. Вони щось мене нового навчать, може я їх щось нового навчу. Завершиться чемпіонат Держприкордонслужби України з універсального бою в Хмельницькому 7 липня. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.